я, Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. Ядерний шантаж росіян дійшов піку. На крівлі двох енергоблоків недоумки встановили вибухівку. А по зомбоящику передають, що Україна вдарить по атомці точками У. Не вдарить, бо Марков попросив. Російський політолог переконаний, що його пости читає Зеленський. А поки у росіян тече дах від енергодара, в них під носом горить Лужська ТЕЦ. ЗСУ вибиває окупантів із запорізької землі. На захоплених позиціях росіян знайшли гвинтівку Мосіна 1891 року випуску. До речі, на озброєння Другої армії світу пропонують поставити новинки – гармати ВС-3 зразка 1944 року. У Білорусі під час історичної реконструкції п'яний дідуган накинувся на фашиста і хотів забрати автомат, навіженого увів НКВД-ист. Рамзана Кадирова поховав рідний син. Адам попросив в інстаграмі, щоб батька беріг Всевишній. Тим часом у ЗМІ просочилася інформація, що Дондон при смерті. Але це всього лише дешева вистава. Кадиров перестрахувався, бо їздив на хадж до Мекки і боявся замаху. Петушки-вагнерівці та свині-кадирівці. У школи ДНР завезли пізнавальні комікси. Дітей вчать, як бути справжніми руськими. На що комікси? Покажіть їм відео відзняти ЗСУ. Ти знаєш, скільки мам, синовей, дочерей вбила ваша армія? Зараз я не позабуду. Путін вкотре вивів у люди свого двійника. Бункерний дід поїхав у робочу поїздку в Дагестан і за 10 годин різниці у фото сильно схуд і підтягнувся. Слава по-руськи! На обкладинку газети «Бойове знамя Донбаса» помістили Павла Прохоренкова. Він став місцевою знаменитістю після покатушок на льоду з Лукашенко. Інший руський герой Олексій здобув слави на сайті знайомств. Позував в генеральських трусах. Яка армія, такі генерали.